В Запоріжжі виявили відрахованих студентів-нелегалів. Працівники міграційної служби спільно з поліцією перевірили гуртожитки вузів міста. В результаті було виявлено 3 іноземців – громадянина Марокко та 2 з Індії, які перебували на території України з порушенням правил міграційного законодавства. Їх було відраховано з 4-го курсу медичного університету ще у листопаді минулого року, після чого їхні посвідки скасували і вони мали виїхати за межі країни. Студенти намагалися незаконно влаштуватися на навчання до іншого ВНЗ, але їм відмовили. Відносно іноземців складено адмінпротоколи та ухвалені рішення про їхнє примусове повернення з України із забороною в'їзду на 3 роки.